Вітаю всіх, сьогодні поговоримо, як грати за Казікса, лісника, жука-вбивцю, який обожнює полювати за поодинокими цілями. Давайте розберемось, як працює його механіка та скіли. Пасивка посилює наступну атаку проти ворожих чемпіонів, завдаючи додаткову магічну шкоду, яка скейлиться від фізичної шкоди, та сповільнює на 25% на 2 секунди. Оновлюється кожен раз, коли ворожа команда втрачає Казікса з полю зору. Найбільш легкий спосіб зрозуміти, чи активна ця частина пасивки, це подивитись, чи світяться його кігті. Якщо так, то пасивка активна. Як на практиці оновити пасивку? Є дві найбільш практичні поради – зайти у туман війни, включаючи кущі, або використати ультімейт. Після кожного використання пасивка оновлюється. Тепер перейдемо до першого скіла. Казікс ріже ворогів своїми кігтями, завдаючи фізичну шкоду, яка дуже добре скейлиться від кількості фізичної шкоди. А тепер дуже важлива частина механіки Казікса. Якщо ваша ціль ізольована, рівень шкоди зросте на 100%. Зрозуміти, чи ізольована ваша ціль чи ні, дуже просто. Подивіться, чи є навколо вашої цілі ось такий ефект. Якщо є, ціль ізольована, якщо ні, то ні. Також важливо розуміти, що кожен скіл Казікса, включаючи ультімейт, має можливість еволюції. За кожен рівень прокачки ультімейта ви маєте можливість еволюціонувати будь-який скіл, включаючи сам ультімейт. Що дає еволюція першого скіла? По-перше, скіл отримає додатково 50 дальності атаки, що дуже корисно, а по-друге, якщо ціль ізольована, ви повернете 30% кулдауну цього скіла. Другий скіл. Казікс кидає шип, який завдає фізичну шкоду ворогам. Якщо він знаходиться поруч із зоною влучання скіла, він також лікує себе. Еволюція цього скіла дає додатково 2 шипа, тобто ми маємо 3 з них загалом, які можуть виявляти ворогів та сповільнювати їх на 2 секунди. Зауважу, що для цього один з 3 шипів повинен точно влучити у ціль. Це не працює як скіл по площі. Третій скіл. Казікс стрибає до обраного місця, завдаючи по приземленню фізичну шкоду. Еволюція цього скіла дає додатково 250 до дальності скіла. Та дуже важлива частина, якщо ви вбили ворожого чемпіона, кулдаун скіла буде скинутий, тобто ви одразу можете використати його ще раз. Скидати кулдаун можна 5 разів, тобто стільки, скільки ворогів є у ворожої команди. Тепер ультімейт. Пасивна частина, яку ми вже обговорювали вище, це механіка еволюції скіла. Прокачали ультімейт, обираєте який скіл еволюціонувати, і так 3 рази. Тобто не можна еволюціонувати всі 4 скіла, доведеться обирати один, який залишиться без еволюції. Активна частина ультімейта. При натисканні Казік стає невидимим та отримує 40% до швидкості пересування на 1 секунду з четвертинкою. Впродовж 10 секунд ультімейт можна використати ще один раз. Тепер еволюція. Невидимість триває 2 секунди та ультімейт можна використовувати не 2, а 3 рази. Ось так працює механіка у Казікса. Тепер щодо білдів. Я використовую наступний білд. Перший і другий предмет можна міняти місцями по бажанню. Якщо у ворогів багато щитів, купуємо серпець Фенг для пробиття щитів. Тепер щодо рекомендацій по грі та комбінації. Спершу прокачка скілів та рекомендації по еволюціям. Я прокачую спочатку перший скіл, потім другий, потім третій. Максимум у тому ж самому порядку. А вже ж качаємо ультімейт, коли це стає можливим. Поговоримо про еволюції. Я завжди спочатку роблю еволюцію першого скіла, оскільки це головне джерело шкоди. Далі в мене еволюція третього скіла, оскільки це дає можливість при вбивстві скинути кулдаун і стрибати та вбивати ворогів як справжній козак. Далі обирайте в залежності від ваших побажань, але загалом я віддаю перевагу еволюції другого скіла, а не ультімейта. Але тут дивіться по власним побажанням та стилю гри. Тепер комбінації та загальні поради. Як таких складних комбо у Казікса немає. Ваша базова комбо – стрибаємо третім скілом, потім перший, потім другий та автоатаки, якщо цього не вистачило. Важливий нюанс – ви можете натиснути перший скіл ще у польоті, і таким чином при приземленні ворог миттєво отримує шкоду як від третього скіла, так і від першого.
Друге йде останнім, оскільки використовуючи його поблизу ворога, ми також лікуємось. Тепер додаткова порада, яка стане у нагоді, коли ви зберете Dusk Blade. Його пасивка вам дає додаткову фізичну шкоду по ворогу, якщо ви для нього невидимі, на протязі однієї секунди. Як це працює у реальності? Ви ефективно можете зрозуміти, чи стоять варди у ворожої команди, чи є хтось поблизу невидимий для вас. Бачите іконку цього предмета по центру знизу? Коли пасивка активна, ви бачите цю іконку. Якщо ж ви бачите відлік цієї іконки, це означає, що вороги вас бачать, та вона скоро не буде працювати. Це стане у нагоді, коли ви не маєте варда для скану, або він не активний, та ви не розумієте, чи бачать вас вороги. Також важливо сказати, що Казікс дуже швидкий лісник, особливо у мід та лейтгеймі. Користуйтесь цим та фарміть якомога більше. На додачу, Казікс – один з найшвидших лісників, який забирає об'єкти. Із потенційних складнощів. За Казікса, як і за інших вбивць, ви повинні дуже добре розуміти ліміти чемпіона, кого і коли він може або не може вбити. Це прийде з досвідом гри, тому не переймайтесь цим. Загалом, Казікс – дуже веселий та потужний чемпіон, який може наробити багато смерті ворогам. Спробуйте та насолоджуйтесь. Будь ласка, дайте мені знати, чи було це відео для вас корисним. Якщо так, підпишіться, поставте вподобайку та напишіть у коментарях про своє враження від цього чемпіона, якщо ви граєте за нього. До зустрічі, слава Україні!